доброго ранку. За вікном чудова золота осінь. Сидіти вдома ми ще не хочемо. Кожну хвильку, кожну вихідний ще використовуємо якось. Набираємося позитив, враження на зиму. Сьогодні наша подорож є у село Луково. Село Луково знаходиться 2 години на їзди від Праги. Це напрямок Карлові Вари. Тут є в Чехії. Воно стало популярне тим, прославилося, що у 2012 році один студент в костелі Їжого, Святого Їжі, у 2012 виліпив статуї з гіпсу. Ці статуї символізують віруючих людей, які в тишині мовчки моляться і сидять так в лавках тих. Інтересне і моторошне таке місце тут. Вечором ми дуже хотіли собі дивитися, можливо. І там є цвинтар якийсь. Так, поїдемо подивимося. Біля того, навіть вечорами є якісь такі екскурсії. Він відкривається тільки раз в тиждень, в суботу, з 1 до 4 години. Цілий тиждень. Із містних тут живуть тільки 4 людини. Залишилося. Дух, буде дух. Буде дух. Що в тебе не забрав дух? Дух Святого Юрки. Їжі, ото Юрка. Ім'я в Чехії Ірка. Де сонце таксі? Той бік. От таке село Луко. Хаток. Там що таке? Забудови. Ціла група якраз. Туристів. Маєш тут зразу цвинтарі? Стовба поруга. Якраз екскурсія, повно 40 було 50 чоловік. Нам повезло дуже.
ми за той час походимо. Там нема де розвернутися серед. Його бачиш на пожертвування? Реконструкцію роблять. Він вже буде такий цілий гарний. Розпочали люди сюди їздити. Вечером тут можна пожертвувати на ремонт. А вечором після 12-ї години теж можете сюди приїхати. Трошки пострашитися. Екскурсії, якщо замовляєте. З 14 століття. Прикинь, 14 століття. Що там, свічечки є? Всілякі, вони вже палені. Не казала. Я думала, що ми будемо тут самі, стільки людей. А дивися, тут свічки є. Чи то теж палені? Страшно. Такі напівпалені. Той студент виліплював на однокласниках, ну, давав той гіпс, а потім вони відпустили трошки, мусили долати. Форму робити. Приїдемо 12-й ночі. Де є орган? Ту. Того? Який клавесин якийсь. Але він діючий, вона розказує. Ну, я нажимати не діє. Так він, напевно, відключений. Аж включить то. То би всі такі, як тебе, нажимали. Бачиш, цвинтар видно. Цвинтар видно. Але тут і ніхто й не палить свічки, бо то би то впасло. Може вже заборонили. Не пахне свічкою. Ну, але бачиш там ззаду скільки свічок. Для прикол, може, для приколу. Так, для приколу. Tam ta knížka z roku 1115 byla zapsaná v majetku Padrovského kláštera.
ale už v polovině 13. století je spojená s manitínskými Johanity a s manitínem jsou ty dějiny Lukové spojené vlastně od té doby už na pořád. Kostel pochází už z rané gotiky, z rané gotiky